Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні 8.06.2020. Знаходимось на площі, де вносили геліантекс. Оце ось колія по зворотах. Пройшло 15 днів. Що я можу сказати? Мій висновок. Потрібно працювати в ту фазу, що рекомендує виробник. Лити максимальну норму, тому що отут я вже бризкав, я вже подивився відео Сергія Сурового і дав малу дозу води. Думаю, ну тим самим, щоб менша була дія геліантекса. То, що воно, щириця? Вона то й не зовсім і прийшла в чувство. Корінець, якщо камера передасть, він коричневий. Ну, вуха підняла. Виривається дуже легко. Я думаю, що вона й не росте. Ну, вуха підняла. Це факт. Виробники чи представники Кортеви дзвонили, рекомендували вносити прилипач на олійній основі. Ну, їхнього, опять же, виробництва. Ну, він би теж, якби там, не дешевий. Ну, в принципі, я вважаю, що в принципі нормально. Якби я ту норму вилив, ту, що потрібно, зараз ось підемо там, де на зворотах. Ну, такий соєшник. Де на зворотах була повна норма, то там, можна сказати, тих бур'янів, які бере даний препарат, там їх немає. Свіріпа, опять же, ні в одному глазу. Це зараза ще та. Щириця, амброзія. Не треба. Дуже чувствительні до цього гербіцида. Буквально мгновенно вони получають урон. Це тут ще малою дозою. Ну дивіться, і то не росте, держи. Бачите? Ну я думаю, що відійде. Підняло листя. Бачите? Мала доза. Фух. Так. І теж ж момент є ще із аномальними погодніми умовами. Що дощі, як ніколи вже, це його балували. Вже на деяких рослинах я бачу розвиток хвороб. Ну і вони одиничні. Случаї. Багато літає метелика, так як тут кукурудза в монокультурі. І останній раз ми погано перебили рештки. Було, коротше, їм де розмножуватись. Так, оце той участок, де перший проход батько зробив, коротше, ми ще відео не бачили страшних наслідків. І тут, в принципі, ну є також, що відійшло, я вам скажу. Може справа дійсно прилипачові. Ну, опять же, я не буду, по крайній мірі, поки що лити на масляній, треба зробити експеримент, якби різниця там суттєва, вроді, в ціновій політиці. Це мені сьогодні хтось дзвонив, казав, так, він же там такий дорогий, я, якщо чесно, мать, не дивлюсь. Ну, казали, що на олійній основі не треба, не відійде. Бачите, відійшло. Відійшла 100%. От тут такі справи. Для тих, хто не слідкує, вносилося все, як рекомендує виробник. Ну, тільки ж опять був прилипач тренд. По 100
по літрі на тонну води. Тепер буду лити 1,5 літра тренда. Якщо воно його й встановить, і опять же, я думаю, що і погодні умови посприяли тому, що відійшло. Опять же, тут буде прополка. Це дитячий лепіт. Зараз долотами он смалю. Одна лапа і два долота. Та ти що? Сказка просто. Ну, ось зараз підемо туди, там, де не вносив. Ну, тут бачите, тут ось отакий. Не набагато більший, може сюди ще зносило вітром. Ну, опять же, о, оце ось точно ось. Бачите? Отакий, якби не вніс. Бо мені там писали, що рано. Ой. Не хочу я ні коментувати. Оце по зворотах тут ще буде пройдено геліантексом. Отак виходить, поперек рядків. Бо тому що тут очаг, оце ось тут недалеко. І все. Буде прополка. І все буде хорошо. По потребності буде ще окучування. Ну, може і багато операцій. Ну, опять же, працювали без почвенного гербіцида. Тому що хороший почвенник не дешевий. А якби теж опит уже з соняшником був. Получалось. Ну, опять же, я вважаю, що геліантекс здорово міняє ситуацію в плані саме проблемних бур'янів, які йдуть при зборі врожаю в сор. Це не треба, амброзія, лобода. Це саме перші, саме хужі вредителі, які також добряче садять соняшник. Це тут поле, в деяких містах були хати, по-моєму, батько казав, село. Взагалі соняшник такий, що красивий, коротше. Бачите, оце тут також йшов. Свіріпа, свіріпа. І опять же, що ж, отам, дивіться, скільки цих метеликів цих. Один підписчик писав, там де є свіріпа, там хороший соняшник. Я сьогодні, я був удивлен. Їду, свіріпи цієї повно. І соняшник, як дзвіняра стоїть. Заросший свіріпою, ну хороший. Ну, бачите, в принципі, нормальний соняшник. Нема ніякої катастрофи. Прополка взагалі міняє картину, просто сказка. Бачите, оце вже переросший. Оце чого ж літра? Я взагалі б, мабуть, на слідуючій заправці літру 200 налью. Бо тому що, не дай Бог, оце нехороший він відійде в рядкові. Це буде не катастрофа, ну, сімена в першу очередь. Так що все, друзі. Всім пока. Геліантекс – прекрасний препарат. Я думаю, вже розказав, роздивились, так сказати, розжував, в яку фазу вносити. Оце взагалі ідеальна фаза отака. Просто ідеальна. Лейте повну норму, якщо є можливість, лейте прилипач на олійній основі і буде все хорошо. Все, всім пока.